Проект «Сузір'я талантів» тривав майже півроку. Для Катерини це був період розквіту. Поначалу було дуже страшно, тому що якби перший раз такий проект телевізійний, тим більше було дуже страшно. Потім уже потихоньку почала привикати, входити во вкус. З кожною зйомкою Катерина розкривалася все більше. Ми чули її як капельну, бачили її в образах українки і зарубіжної виконавиці. Дівчина зачарувала всіх своїм сильним, переливчастим і водночас ніжним голосом. В фіналі саме за Катерину проголосувала найбільша кількість глядачів. Момент, коли її оголосили переможницею, Катя запам'ятала на все життя. Чесно говоря, я навіть не знаю, це були якісь смішні такі чувства, що навіть... Трудно їх було виразити. Наверное, радість. Большая радість. Це дуже приємно. І взагалі благодарна всім. Вітали Катерину і вручили їй заслужений подарунок всім колективом телеканалу «Луч». Дівчина отримала путівку до оздоровчого табору. В серпні вона відпочине на Чорноморському березі в краю Бахчисарая. Там ти наберешся і как бы здоров'я, віддохнеш, приобретеш нових друзів. Ну і ми всі тобі желаємо. Всього, що ти сама пожелаєш. Конкурс телекомпанії «Луч» дав Катерині поштовх для подальших перемог. Свою музичну кар'єру вона починала, граючи на скрипці. Потім випадково заспівала. А цього літа вже збирається показати свій талант на міжнародному фестивалі. Починалося це все ще з маленького, тому що я пам'ятаю перше виступлення. Це був класний концерт, коли я ще вчилась на скрипці. Це була пісня «Білі кораблики». Вот, тоді мій преподаватель по скрипке заметила, что у меня есть талант к пению. А потом я начала слушать зарубежную музыку, и это все больше привязалось. Мы подготовились с моим преподавателем Еленой Юрьевной поехать на международный конкурс «Севастополь» «Планета Мьюзик». Місія посла доброї волі Гремі і власна зірка на Алеї Слави. Таким уявляє своє життя Катерина Оліярська. Дівчина вже замислюється над втіленням своїх мрій в реальність. Я уже подумываю над тем, как можно бы заработать деньги на благотворительность, потому что хочется помогать людям. Тож не тільки відпочити, а й здобути нову перемогу планує наша героїня в Криму. А далі буде конкурс в Києві і багато інших. Тож побажаємо Катерині успіху і здійснення мрій. Ольга Семеренко, Дмитро Коробков. Новини телекомпанія «Луч».